Доброго дня, мене звати Микола, агроном компанії «Макош». Сьогодні ми поговоримо про листове підживлення озимого ріпаку з осені. Віталій, подай серйозніше. На сьогоднішній день продовжується тенденція до збільшення посівних площ озимого ріпаку, оскільки його вирощування є економічно вигідним. Але при цьому вирощування озимого ріпаку потребує певних затрат на живлення, догляд за посівами та боротьбу зі шкідливими організмами, тобто бур'янами, хворобами та шкідниками. Отже, рентабельність культури буде залежати від кількості урожаю, який ми у підсумку отримаємо. Наразі головними проблемами при вирощуванні озимого ріпаку є вплив погодних умов, а саме вологозабезпечення та температурного режиму. Дані фактори мають найбільший вплив як на сходи культури, так і на подальший розвиток в цілому, що безпосередньо впливає на ріст та перезимівлю посівів озимого ріпаку. Отож, розглянемо, як саме ці фактори впливають на розвиток рослини та можливі шляхи подолання дії цих факторів. Головна проблема – це вологозабезпечення, де вода є розчинником та провідником не лише для рослин, а й для ґрунту. І від того, який саме шар ґрунту зволожений, відповідний шар і буде джерелом живлення. Тому під час періодичних посув у рослин виникає дефіцит елементів живлення. Щодо температурного режиму ґрунту, зниження температури нижче 10 градусів Цельсія обмежує розчинення елементів живлення у ньому, відповідно і їх рухливість, що знижує доступність їх для рослин. Температурні коливання в осінній період є постійним явищем, тому за цим потрібно ретельно слідкувати. Дія понижених температур має більш негативний вплив на малорозвинені рослини. Не менш важливим показником є оптимальний рівень pH ґрунту. При вирощуванні ріпаку він має бути в межах 6-7, залежно від гранулометричного складу. На піщаних – нижчий, на суглинкових – ближче до 7. У випадку значення pH ґрунту, що входять за межі оптиму, без проведення попередніх меліоративних заходів є велика загроза дефіциту особливо важливих елементів живлення в осінній період, таких як азот, фосфор, калій, сірка та бор. Даний комплекс проблем має взаємопов'язаний характер, де один негативний чинник лише посилює інший. І при їх накопиченні не варто очікувати на гарний урожай. Тому для подолання даних проблем найбільш ефективним є проведення дробних позакореневих підживлень. За оптимальних погодних умов та температури вище 10 градусів Цельсія потрібно зосередитись на забезпеченні рослин борем, фосфором, магнієм та сіркою шляхом листового нанесення. На ранніх посівах бор потрібно використовувати з фази 4-6 листків, що покращить розвиток кореневої системи, сприятиме накопиченню більшої кількості цукрів, попередить формування дуплистості кореневої шийки, що особливо важливо для перезимівлі. Внесення фосфору варто розпочинати при зниженні температури ґрунту до 10 градусів Цельсія і нижче, адже саме тоді ми можемо починати спостерігати симптоми дефіциту фосфору, червоне та фіолетове забарвлення вздовж країв листка. Листкове підживлення в даному випадку буде спрямоване на збалансування фосфорного живлення та сприятиме розвитку кореневої системи. Отож, розглянемо рослини на даному полі. Як ми бачимо, вологий шар тут є достатнім для розвитку рослин. У даному випадку видима частина кореня складає близько 18-20 см. Оптимальним є видимої частини кореня більше 30 см. Оскільки коренева система буде мати значну площу живлення і ефективний її розвиток. На даному посіві ми можемо бачити низку проблем. Рослини з малорозвиненою кореневою системою, інтенсивний ріст листової поверхні, а саме головне – це витягування точки росту, як на більш розвиненій, так і на рослині, яка перебуває у меншій фазі розвитку. Це свідчить про те, що була відсутня ріст-регуляція у фазі 4-го листка. Значна кількість опадів провокувала швидкий розвиток наземної частини рослини, що її
призвело до витягування точки росту. Цього не потрібно допускати. Головними факторами для перезимівлі є оптимальні розміри точки росту. Найкраще, щоб вона не перевищувала ширину кореневої шийки. А оптимальною шириною кореневої шийки є від 0,8 до 1,8 см, що залежить від доброго розвитку кореневої системи. Адже більш розвинені рослини матимуть більший потенціал врожайності восени. Потрібно слідкувати за розвитком ріпаку та проводити ріст регуляцію, щоб попередити розвиток наземної частини рослини та головне запобігти витягуванню точки росту. Адже витягування точки росту – це початок росту стебла. Рослини замість створення запасу поживних речовин у кореневій системі витрачають на ріст стебла, що провокує їх витрату, збільшує об'єм наземної частини і відповідно до цього об'єму знижується кількість цукрів у самій рослині. Також у даний період ефективним буде внесення магнію та сірки. Магній посилить процес фотосинтезу та збільшить накопичення цукрів. Також магній посилює засвоєння та переміщення фосфору у рослині. Сірка оптимізує азотне живлення та сприятиме утворенню білків. Азотне живлення в осінній період має бути збалансованим, щоб не викликати надмірного наростання вегетативної маси та витягування точки росту. Азот слід застосовувати у випадках прояву дефіциту та на малорозвинутих посівах пізніх термінів висіву. Ретельні польові спостереження за посівами та вчасне проведення агротехнічних заходів і застосування вище вказаних рекомендацій дозволять виконати головне завдання з осені – це отримати добре розвинуті рослини, адже більш розвинуті рослини матимуть більший потенціал врожайності при відновленні вегетації восени. Тож розглянемо рекомендації від компанії Макош. Ми рекомендуємо дані бакові суміші. Підживлені у фазу 4-6 листів використовуємо сульфат магнієокристалічний Вандерліф 1632 в нормі 5-10 кг на гектар або Вандерліф 2550 в нормі 3-4 кг на гектар. Бор Вандерліф Монобор 11 в нормі 1-2 літри на гектар. Та комплексне добриво з високим вмістом фосфору Вандерліф Блу в нормі 2-3 кг на гектар. Підживлення у фазу 8 і більше листів повторно застосовуємо ті ж самі норми сульфату магнію кристалічного та бору, додатково додавши Вандерліф Ред в нормі 2-3 кг на гектар. Дане добриво буде сприяти накопиченню більшої кількості асимілянтів перед входженням рослин у зиму. На даному полі ширина міжряддя складає 15 см. Тому питання для всіх глядачів. Як ви вважаєте, яка оптимальна ширина має бути для більшого врожаю? Дякую за увагу. До нових зустрічей. Не забуваємо про коментарі.